Доброго здоров'я, пані панове категорично і з великим задоволенням. Втретє сьогодні у понеділок, 9 вересня. Я вас вітаю на моєму авторському цю каналі. Він називається Василь Тланчук. і по суті. Далі ми будемо обговорювати речі, які а, вже були в фокусі нашої уваги і в першому, і в другому випуску якраз пов'язані з лінією бойового зіткнення, яке я обіцяв. Дам останні викладки стосовно безпосередньо боїв безпосередньо бойових зіткнень, як таких речі пов'язані з думкою і візією а, головкома збройних сил України генерала Сирського. Подивимо на міжнародні обставини, і дійсно чому з такою терміновістю до Москви поїхав е, і радник з питань нацбезпеки е, прем'єра індійського а потім ще і міністр закордонних справ в е, Китаю, вирушає теж буквально наступного дня. Ну і що там з мирними ініціативами Шольца який каже, що ну ми так класно поговорили з президентом Зеленським. Перед тим я би дуже вас просив, що можна підпишіться на цей Ютуб канал. Якщо ви ще не підписані, звісно, але якщо вже підписані або навіть і не підписані, все одно. Категорично українська погодбайка не скасовується, лайкос, бо це. Якраз така енергія для алгоритму цю аби вони швидше оберталися. Ну і я би розумів, що вам плюс-мінус заходить цей формат подачі інформації за е одразу за останню добу, мушу сказати, е хоча в нас так плюс-мінус ми домовилися тихенько, да наші холодильники аплодують зараз тихенько по всій країні, але щоб ви не сумнівалися, що е це все дратує росіян за минулу добу, збройні сили Російської Федерації енергооб'єкти атакували в семи областях. От начебто, та нічого, але в семи областях: Дніпропетровщина, Донеччина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Херсонщина і Чорнівська область це дані від Міненерго. А відносно результату по, нічного удару я вам доповідав Сьогодні вранці в Харкові. Якраз частково було знеструмлено північну Салтівку і район селища Жуковського. Це при служба Харків Обленерго повідомили відомстів. Зазначили, що фахівці оперативно працюють над відновленням електропостачання. Чи можливо в той момент, коли ви дивитеся це відео, вони вже можна сказати, працювали над відновленням електропостачання, і воно там з'явилося. Ну принаймні говорилося на той момент, коли записується відео, що кілька годин і все буде добре. Але от вам і факт, який мав місце. До речі, в Київському районі Харкова, от за даними генпрокуратури, пошкоджено було приватні домоволодіння, господарчі приміщення, гаражі, автівки, пожежа пошкоджені житлові будинки. Це Мала Данилівка, селища Харківського району, там, слава Богу, без поранених. Але вже точно відомо, що використовував ворог ФАП-250. Це от устаткування. Ну і стосовно інших аспектів, ударів, географії, я вам сьогодні вранці доповідаю просто тут от у розвитку і так, що пов'язано з електрикою. Насправді, в ніч на сьогоднішній день це вже дані від повітряних сил. Противник атакував трьома керованими авіаракетами Х-59, 69 з повітряного простору Курщини і окупованої Донеччини і запустив вісім безпілотників. Хоча оця от канонада впродовж години, якраз тут, в Київській області, це було кілька безпілотників. Це невелика там навала, не кілька хвиль, але тим не менш в результаті протиповітряного бою. Було Збито дві керовані ракети, і е, з восьми шість безпосередньо знищені в повітрі ударні безпілотники типу Шахет. причому що. Два ворожих безпілотники це 6 плюс 2 виходить 8, тобто 100%. Ще два були локаційно втрачені на території України, ймовірно, під впливом РЕБУ. Ну і внаслідок активної протидії одна з ракет не досягла цілі, а одна, от, на жаль, досягла і протиповітряна оборона працювала в Київщині, Черкащині, Сумщині і Дніпропетровській областях. В принципі, на це все дивитися. Ну і з рахуванням того, що собі дозволяють росіяни, ну знову ж таки їм дозволяють собі це дозволяти. Країни. Такі, як е, Румунія, такі як Польща. Тепер вже виявляється в Латвії. Знайшли уламки дрона Російської Федерації. Так от е, ну правда, ж знайшли, шукають. Вони знайшли точніше, винайшли, що той дрон десь там впав і продовжують пошуку. Цікаво, коли знайдуть, що будуть з цим робити. Але на цьому тлі е, міністр закордонних справ Литви ну він ніколи за словом в кишену не лізе. Е, ну в нього якби в них в нього в них е, нічого ще не прилітало, але дорікнув. Союзникам по НАТО, чия бездіяльність за його словами призвела до безперешкодного падіння російських засобів атаки вже на території країн альянсу. Він е так сказав. Інциденти немислимі ще три роки тому сьогодні вважаються рутиною. Ну так, абсолютно за тими глибокими занепокоєннями, нічого особистого, нічого навмисного. Ну це вже якась звичайна справа. Ну літають дрони там на територію НАТО російські. Ну і хай літають, правда, ракети там залітають. Ну і окей, хай залітають. Ніщо не повинно падати на Україну чи Латвію, чи будь-де на території НАТО, але це нова реальність, до якої призвела наша без відп... бездіяльність, Отак заявив Лансберг. Скоментуючи, очевидь, останні епізоди з падінням російських дронів власне, в на території Латвії і Румунії, додав, що Литва, звичайно, буде підтримувати рішучу відповідь союзників. Ну тепер тільки союзникам треба досягти, якби рівня, бажання і можливості давати цю відповідь, але мені здається, що кожного разу вони намагаються знайти обставину, яка би їм дала а, можливість якби, чкурнути від якихось гучних слів чи а, а, просто мовчки брати і збивати ці дрони. Це типу, потім що росіяни. Будуть виставляти штраф за знищене майно на території Румунії чи на території я не знаю, Польщі чи Латвії. Ну, сміх, звичайно. Так, ситуація на лінії бойового зіткнення, друзі, От дані від наших військових експертів, на сьогоднішній вечір можна говорити так про. Невелику, але все ж таки присутню а, російську Тиху Сапу, українське, плюс 200 метрів просування, в самому українського півдня 200 метрів, гірних 400 метрів, 300 метрів Голицінівка, 200 метрів західні чи Прочистівки, 100 метрів в районі Водяного, хоча, в принципі, вранці Діпстейт казав, що Водяне вже, е, типу, під російським чоботом. Ну якби так, але якби і не так. Так що теж будемо чекати на подальше приточення і 100 метрів в дружбі. Також ворога відкинуто не лише з фенольного заводу в Нью-Йорку, а ще й посунуто в районі ставків. Бої тривають, і ворог намагається відбити втрачене. Це біля українська, українська лісівка. Така є теж населений пункт. Там тривають бої. Більша частина села або не підконтрольна, або сіра зона. Село стримує ворога від прориву до Українська зі сходом. Хоча от цифри, я ж вам казав, там 200 метрів в тому районі в них є просування. Але м -м, все одно ворог знову намагається постійно комбінувати ділянки для головного удару. Спочатку біля Гродівки, тепер новогодівка, Солідове, потім водяне, причистівка. І ось зараз український гірник, м -м, ну і пустота біля Невельського. Такого підходу є, звичайно, і плюси, є звичайно. І мінуси з плюсів, ну якби те, що ми виглядаємо, да, чи ми бачимо, вони можуть досягати успіхів на обраних ділянках через певну розтягненість наших сил. Але, з мінусів, на інших ділянках, які вони атакують менше, з'являється можливість краще закріпитися і підготуватися до майбутніх атак, навіть не дивлячись на постійний вогневий вплив з боку окупанта, ну точніше, не звертаючи на нього уваги. Такий підхід ворог обирає не від гарного життя. Теж от сходяться експерти, через те, що рівномірно атакувати по всьому виступу він не може. Все ж сил для цього в нього не вистачає. Чим далі, тим от таких каруселей буде більше. Це те, що називається динамічне перекидання військ. Пам'ятаєте, сьогодні вранці якраз наводив слова одного полковника. британського, який каже, це ж погано, це не можна робити. А виявляється, це найбільш ефективна на сьогоднішній день тактика. А цього не треба робити, тому що його або попросили, або він просто вважає, що там якби йому треба полити трошки воду на російський млин. Такий варіант. Тепер безпосередньо від наших військових в напрямку Курахова ворог не здійснював штурми вже тиждень, бо не може накопичити достатньо сил. От ті резерви, які би могли би бути. Вони використовуються де-інде, але так, щоб кулак зорганізувати. М -м. Це прес-офіцер 33-ї окремої мотострілецької бригади. Пан Войтенков доповідає за його словами. Останні штурми відбувалися тиждень тому, коли там виїжджала броньована техніка. Там висаджувався десант, проти нашого оператора безпілотників щодня знищують росіян у лісосмугах. Пам'ятаєте, я сьогодні доповідав, що росіяни почали цілеспрямовано випалювати лісосмуги, щоб ані достанешся ти нікому, не нам, не українцям. Так вони е, перебігали малими групами оці, в цих лісосмугах, залізали там в бліндаж. А ми ці бліндажі відповідно накриваємо, в тому числі й термітами. Ми маємо достатньо боєприпасів, кажуть українські е, воїни, щоб ворога не було шансів ніде сховатися і накопичуватися. Так стосовно накопичення, тут от е, теж е, цікаве показова реляція від наших партизан е, з АТЕШ, які кажуть, що росіяни залучають до війни курсантів військових вишів через великі втрати саме в Херсонській Запорізькій областях. Ну от російське військове командування ухвалило рішення задіяти курсантів військових навчальних закладів, щоб покрити нестачу особового складу на низці. Ці напрямків, насамперед на Херсоні і Запорізькому напрямку, звідки вони перекидали, як ви знаєте, підрозділи. На Курщину раніше безліч підрозділів саме було перекинуто для участі в штурмах на покровському фронті, а потім далі на Курщину, незважаючи на власні значні втрати вбитими і пораненими, і не встигнувши за великим рахунком відновити чисельність. Причому вони ж би хотіли відновити чисельність якісними підрозділами. Курсантів відправляють так звані довгострокові відрядження, де вони не лише там командують підрозділами на посадах командирів відділень, там зводів, але й без. Посередньо беруть участь у штурмах. Відомі випадки таких дій в підрозділах Барс, натомість вони набувають статус одразу учасника бойових дій автоматично закривають там за семестр всі іспити. Нікого не здивує, якщо росіяни почнуть відправляти ну це вже напівжартома, але в бій школярів з юнармії. Та як це робив один відомий художник, який не став художником, а став очільником великої країни з всіма там забаганками. Правда, це він почав робити незадовго до своєї смерті. Так що десь плюс-мінус ми чекаємо, щоби Путін щось подібне зробив, як той. На кого він все життя своє виявляється рівнявся? Тепер продовження інформації стосовно інтерв'ю Олександра Сирського, головкома збройних сил України для CNN. Частково ми з вами вже його характеризували ще наприкінці минулого тижня, але тут є речі, в які. Тільки зараз стало відомо після власного пролюднення цього матеріалу. А для нас з вами це звичайно і інформація, яка дає можливість більш цілісно дивитися на всю цю картинку. Ну от підтверджує пан генерал, що зазнавши втрат на харківському напрямі, росіяни буквально застрягли в своєму наступі і фактично перейшли до оборони. Ну, зокрема, в Вовчанську, це Харківщина, Однак, все одно розглядали наступ на суми. Ну і тому була курщина для нас. Цей напрямок завжди був загрозою, тому оцінюючи можливості, ми вибрали найслабше місце в їх обороні. Це зменшило м -м, загрозу їх наступу. Ми не дали їм можливості діяти. Крім того, ми створили обмінний фонд для того, щоб звільняти наших військовослужбовців. Ми робимо все можливе, щоб не втратити Покровську. От вам і стратегія. Ми зміцнюємо там нашу оборону за останні кілька днів. Ворог дійсно не просунувся на покровському напрямі ні на метр. Ми вже з вами говорили в інших вин. Отак тихою сапою рухається. А там дійсно застряг. Ворог зосередив на покровському напрямі найбільш підготовлені свої резерви, але ми позбавили його можливості маневру і можливості перекидати свої підрозділи посилення. З інших напрямків про що опосередковано підтверджують люди із Курахово і партизани за те, що бачите, як воно все компилюється докупи. Вони не перекинули багато військ з району Покровська на Курщину, окрім однієї бригади морської піхоти. Пам'ятаєте, звідки вона приїхала? Якраз з Херсонського напряму. Але зараз вони не можуть маневрувати своїми резервами, як і раніше, і це послаблення фактично відчувається на інших напрямах. Ми бачимо, що кількість артилерійських обстрілів і інтенсивність наступальних дій помалу зменшилася. Фактично, найбільш проблемним якраз і Покровський напрямок залишається на інших напрямах. Ситуація стала більш менш стабільною. Щодо мобілізаційних можливостей, це теж е, є тема. Така за е, словами головкома, нам вдається підтримувати наші мобілізаційні можливості на належному рівні і забезпечувати як поповнення втрат, так і підготовку нових резервів. Незважаючи на складну ситуацію, ми продовжуємо проводити ротації. Ми не зупиняли цей процес. Навіть тоді, коли була Авдіївка, коли були можливо навіть більш складні часи. Питання ротації залишається пріоритетом. Звичайно, люди весна. Ажуються, потребують відпочинку, тому підрозділи або виводяться в тил на відпочинок, або відправляються в навчальні центри, де вони місяць півтора відновлюються. Тепер по результату F-16 втрати і втрати нашого пілота е генерал Сильський обіцяє, що стануть відомі найближчим часом. Е Подробиці каже: ми ну розповімо про причини, не приховуючи правди ну, наскільки це можна, але і для військових, і для цивільних. Для того щоб ну максимально якби мепоз всіляких інсунувацій стосовно цієї трагедії, як ми знаємо, в розслідуванні беруть участь і американські експерти. Ми налаштовані. На перемогу, і нам би дуже допомогла е, в принципі зброя наших партнерів. Нам би дуже допомогло. Якби були зняті всі обмеження на застосування зброї на території Росії проти військових об'єктів, повторюсь, не проти цивільного населення а проти військових об'єктів. І Заплановані постачання озброєння і техніки дозволять нам якнайшвидше ввести в стрій наші нові бригади, які вже сформовані або знаходяться в процесі формування. І, звичайно, на жаль, не маючи достатнього озброєння. Ось вам і резерви, ось вам і перспективи перспектива, яку напевно повинні почути там, де формуються ці відповіді, ці дозволи а, паралельно з тим, а, я сьогодні доповідав вам про іранські балістичні ракети. Хоча доповідав вже і кілька днів тому. Правда, ну проговорилися вони стосовно того, що, за що точніше, ну якби навіть не продали, а виміняли. Там за сою і пшеницю віддали росіянам балістичні ракети. Але Financial Times одразу після того, як це стало вже якби доконаний факт, сказав, що росіяни можуть використовувати іранські балістичні ракети для ударів по українській енергосистемі. Ну, поки що мова йде про ракети, які 110 кілометрів, там плюс-мінус. Але це насамперед не стільки енергетичні об'єкти, як лінія бойового зіткнення, і от найближчі тилові населені пункти до лінії бойового зіткнення. Але хто Знає, що вони там собі надумали надалі. Financial Times, посилаючи на нас чиновників, пише, що ці ракети становлять серйозну загрозу. і, Ймовірно, будуть спрямовані на знищення інфраструктур Харкова, Сум і вздовж лінії фронту. От про що я кажу? Крім того, постачання іранських ракет дасть змогу Росії розгорнути ракети кінжал. Для ураження цілей в глибині України їх відправлять знищувати українську енергетичну систему найімовірніше в містах і селищах, і це виглядає так, означає більше смертей, на жаль, серед мирного населення по всій країні. Сьогодні статистику, до речі, я вам за серпень дав. Вона дуже невтішна. До речі, підтримка росіян у це по лінії Китаю. А ще там ми пам'ятаєте, скільки разів говорили, що він ну, Путін виносить склади. В Лукашенка і так само намагаються шантажувати напевно цими дронами. До речі, наша державна прикордонна служба сьогодні сказала, що ми якраз ем, слідкуємо за всіма присуваннями е, і дронів в глибині території Білорусі. Правда, ми не можемо сказати точно, що з ними відбувається тоді, коли їх не збивають. Чи вони падають, чи вони десь приземляються, але м, каже Лукашенко, ж доповідає про те, що збивають ці дрони лише тоді, коли це ну видно для всіх, коли люди фільмують, коли бачать чи сполохи іншим, вони кажуть, навіть не зізнаються. Але, м, наприклад, в Білорусі є системи реактивні системи залпового вогню Полонес, але вони е, мають спільне виробництво Білорусії, Китаю. І в принципі, росіяни хотіли би напевно взяти ці системи, але без згоди Китаю передати Лукашенко цього не може. Як тільки значить поїдуть ці системи до Путіна, це буде означати, що Китай безпосередньо бере участь в озброєнні Путіна не товарами подвійного призначення, а конкретно військовою технікою. Так, от і видання е е як вона, South China Morning Post, так називається ця газета. Причина е непередачі. Необхідність згоди Китаю використовує ракети китайського виробництва для цієї машинерії, видання наголошує, що Пекін і Мінськ намагаються не перетинати червоних ліній заходу у військовій співпраці як між собою, так і з Росією. Саме тому їхні зв'язки в осяжному майбутньому будуть залишатися переважно в економічній сфері. Тобто, тут ще один такий елемент, елемент ну достатнього спокою по лінії Білорусі. Я до чого вам це говорю? Тепер щодо щодо Китаю, щодо Китаю і... Індії оцих термінових рухів я сьогодні вранці вам тільки говорив, що фактично з завтрашнього дня починається візит цього радника з питань нацбезпеки Індія Аджида Довала. І Він буде зустрічатися з Путіним там, попри там всі брікси, шмікси, там якісь наради, але конкретно їде на зустріч з Путіним. І я вам казав, що можуть бути нюанси, тому що Індія, Китай, Китай ж намагався грати першу скрипку. А тут поїхав моді до Києва. Поговорив з зеленським. Вже він їде до Путіна. І що зараз ще придумують саміт миру робити в Індії для Китая. Це ну, ну я м'яко скажу удар. І вони ж якби домінують вони ж перші, хто єдині підстави в Путіну плече, і вони хочуть бути в цій війні, насправді, хоча б на тій території вигодонабувачами, ну однозначно до гадалки не ходи. Китай там вже я думаю навіть ретельніше, ніж Будано в своєму кабінеті. Вже намалювали карту, що буде з китайською Росією найближчі роки. Я в цьому не сумніваюся абсолютно. І як тільки стало відомо, що їде туди, оцей шеф, питань на, з безпеки індії 10-11 вересня одразу з'являється інформація, що буквально в день, останній день візиту, 11 вересня, до Москви прилітає очільник китайської дипломатії Ван Ї. та він відвідує Росію. але ну, вони так це обставили, що на запрошення секретаря Ради безпеки Сергія Шайгу, причому Сергій Шайгу на сьогоднішній день збитий льотчик, починаючи від пам'ятаєте приїзду Путіна. До ТВ, де найбільш відомий чел, це Шойгу, але приїхав туди Путін без Шойгу. Ну і закінчуючи тим, що всі генералів, яких призначив Шойгу, зараз затримано всіх чи майже всіх е у звинуваченні за корупцію. Тобто, так чи інакше, там залишається один Шойгу, який типу не при ділах, він нічого не знав. Так от, е мені здається, що ну, якби це не знаю, хто це придумав, але це. І для міністра закордонних справ Китаю, якби так, якщо він їде на запрошення Шойгу, бо вони ж завжди якимись знаками, там, напівтонами і так далі. Ну, окей, Шойгу їх збитий льотчик Шойгу запрошує. Можливо, так Путін не хотів сказати таке ставлення. в мене тепер нові дружбани, я з Індією, там, там я не знаю, з Талібаном, а ви там хто. Так, от, дійсно, на запрошення, що його член побороться ККПК, директор канцелярії Центральної комісії закордонних справ ВАНІ, візьме участь у 14-й зустрічі високопосадовців БРІКС, відповідальних за питання безпеки, радників з питань нацбезпеки, яка відбудеться в Санкт Петербурзі. Але він, бачите, він не радник з питань нацбезпеки, він не відповідальний за питання безпеки. Він е, міністр закордонних справ, так, да, він наближений, дав він міжна міжнародних справах, але мені здається, що тут просто використовується. Привіт. бо разом з тим, які теми буде обговорювати китайський дипломат, не повідомляється. Хоча знову ж таки в контексті наявності, там е шефа питань нацбезпеки Індії, і він прямо сказав, що вони будуть говорити про війну в Україні. Очевидно, це і туди ж більше, того я вам просто нагадаю для найбільш уважних, що оце на шляху з Монголії, Путін, коли в Владівостокі цей східний економічний форум проводив. Він там сказав, що готовий вести переговори з Україною, але через посередників, якими можуть виступати Китай, чи Бразилія чи Індія. І от вам Індія летить до Путіна і Китай летить до Путіна. значить там Бразилія їм потрібна, але я думаю, що от ці два ключові. Гравці, якраз от по цю тезу. Ну будемо бачити зараз. Я ще до мирних цих історій повернуся. Не знаю, як вони там хочуть з України з американцями чи хочуть не з американцями, але я вже вам сказав, що в Трампа е і Гаріс зараз вони виходять на фінішну пряму. Бо так чи інакше, от завтрашні дебати вони багато що покажуть і там готуються. Ну пересороги Трампа я теж сьогодні вранці пояснював, бо бояться, що він буде там її ображати як просто як людину. А та дійсно тиждень тому закрилася в Пенсільванії, там в своїй штаб-квартирі з командою готуються ж ту дію. Знаєте, як відмінниця роблять на чітку лекції, що правильно, як говорити, які цифри тощо. Так. От, в будь-якому разі Трамп і Гарріс зрівняли шанси на перемогу. і Результати це нового опитування. Нью-Йорк Таймс зробив сієна коледжем. Трамп випереджає Гарріс на 1% процентний пункт. 48% проти 47%. Це в межах погибки. Я теж вранці про це з вами говорив. Мені дуже образливо. А тут ж теза стосовно цієї пропозиції Путіна. Давайте підтримуємо Камалу Гарріс». Так от, не зрозумів цю подачу Трамп. Ну я не думаю, що там дуже глибока якась гра, така що вони там ролі розклали, домовились. Але там так каже: мені дуже образило, що Путін підтримав Камалу Гарріс. Я знав Путіна, я знав добре. І, знаєте, він підтримав Камалу, Камалу він підтримав. Мене це дуже образило. Цікаво, чому Путін підтримав Камалу? Ну він же шахіст. І Ніхто з президентів, от вам моя відповідь, ніхто з президентів США не сталося до Росії так жорстко, як я, і Путін це знає, як ніхто інший. От ну можливо, так тепер просто той, що в фарваторі чинної адміністрації в Білому домі. Я говорю про канцлера Шольца. Сьогодні теж розірвав медійний простір. Його інтерв'ю ЦДФ і так достатньо якби щільно ці удари пішли. Що він мав зустріч з президентом Зеленським, що довірлива розмова, що в нас мирна ініціатива, і я може напевно вже настав час якби почати обговорювати конфігурацію виходу з війни. А перед тим казав, що я чекаю цього моменту, коли я позвоню Путіна. Путіну і з ним буду обговорювати. Ну, от якби це він закрутив. І е, росіяни тут відреагували, що Шольц готує власний план мирного врегулювання в Україні. і Витягають реляцію від е, видання Ля Републіка, причому «Ля републіка називає мирний план, умовний мирний план регулювання в Україні. Причому вони ж натякають, що він про це ж говорив з Зеленським. Ну правда, президент Зеленський про це ні пари з вуст. Тим не менш. Що для видання ля републіка я підкреслюю це, бо це оціночне судження? Це свого роду нові мінські угоди, які не виключають передачі Москві частини українських територій. Ну з того, що до цього говорив президент Зеленський, не один раз і всім ми ніяких передач українських територій не, не передбачаємо від слова взагалі. Як тут що змінилося? Ну, вони хочуть сказати, що, можливо, там був Штанмаєр, нинішній президент Німеччини. Тут канцлер Шольц. Оце мінські угоди. Ну, в будь-якому разі, як зазначається німецький канцлер після низки невдач на регіональних європейських виборах, хоче розіграти українську карту, зробити там миротворцем себе, щоб змінити власні політичні позиції. Такий ще підхід, бо видання Ля Републіка пише, що в Шольца є план. Війти в історію як канцлер миру. В цьому він вбачає для себе можливість вийти з глухого кута після провальних виборів Турінгії та Саксонії. А ну і каже, що гіпотеза полягає в тому, що Київ походиться на територіальні поступки. Ну от такі підходи. Ну, що є в медійному просторі, але ну тут без напевно якихось слів президента Зеленського чи відсутності цих слів, ми далі розгортати цю тему не будемо. Бо сьогодні теж не випадково, якби я так розумію, в противохід Оцим от заявам про можливу візію канцлера Шольця з'явилося інтерв'ю Вікторії Нуланд. На той момент, колишньої заступниці, ну на той момент заступника держсекретаря США, яка сказала, що стамбульські домовленості, пам'ятаєте, Путін казав, ми можемо домовлятися лише на основах стамбульських угод. Пам'ятаєте, така фраза була теж в нього в Владивостокі, і цей Владивосток зараз згадують індус полетів, Китай полетів, шоль шукає миру. Так, от американці говорять так: стамбульські домовленості забороняли Україні мати деякі системи озброєнь. І на якомусь етапі українці е, звернулися до нас по консультації, що це означає, що це якби в розвитку, і після розмови з нами і з британцями, тобто не тільки Джонсон, так. Україна вийшла із переговорів. От така теза від Вікторії Нуланти зазначила, що Путін міг отримати по факту. Він дуже хотів ослаблену демілітарізовану Україну по суті за безцінь. тому що ці обмеження, які Путін хотів там якихось додатках прописати, він на себе не брав. Тобто ніяких буферних зон, відводення військ, там він він залишався тим путіним, ким є. Просто давав передпочинок, по суті, роззброювавши. Україну, ну от це таку суть про е, стамбульські домовленості викладала Вікторія Нуланд. До речі, повертаючись до Шольца, дійсно е, на сьогоднішній день в нього проблеми в політичному плані. Хоча до виборів там залишається ну фактично рік, але майже 80% німців вважають канцлера Шольца слабким лідером. Та це результати опитування якраз того ж телеканала ЦД, кому він давав інтерв'ю. 77% респондентів вважають шольца слабким. Лише 17% опитаних німців позитивно оцінюють його лідерські якості. А ще 6% не висловили свою позицію. 65% вважають, що він погано справляється із своїми обов'язками. Тоді як 32% оцінює роботу позитивно. Також 74% респондентів вважають, що Шольц не повинен бути кандидатом від соціал-демократичної. Партії на посаду канцлера наступного року. Ну, будемо бачити. І ті обставини, в яких, до речі, живе західноєвропейський світ, візьме тільки Швецію. Сьогодні Швеція Аеропорт Швеції зазнав головний аеропорт Стокгольма, зазнав атаки безпілотників. Щонайменше чотири безпілотники різного розміру були помічені навколо стокгольмського аеропорту Арланд, через що кілька авіарейсів були перенаправлені в інші населені пункти і рішення про закриття. Тя аеродрому було ухвалено близько другої ночі в 3.30 відкрили, але сам факт. Поліція відкрила це досудове розслідування за фактом диверсії в аеропорту і порушення законів про безпеку. Так між іншим, хочу сказати, що в них вже була подібна ситуація навесні. Якщо хтось пам'ятає, так само дрони кружляли над атомною станцією у Швеції. Тоді ще поліцію казали, чи вони питали, чи вони розглядають якісь там зарубіжний іноземний. Вплив каже: ми не знаємо. Ми, тобто, люди соромляться визнати очевидні речі, тому що для них це може ускладнити життя. Їм краще, типу, заплющувати очі, а ті, хто це робить, ті. Тільки цього і чекають. Чим слабкішою є позиція в реакції, тим більше означає її, якби, ну, відстані від е, тих так званих червоних ліній, які ті ж росіяни можуть використовувати. До речі, цікавий момент в плані підсилення нашого зовнішньополітичного вектора. Я сьогодні казав, там ем, почав ну, не шашкою махати, але в принципі активніше ти Андрій Себіга, який став новим очільником Міністерства закордонних справ, він анонсував дійсно кадрові зміни, нову структуру міністерства, деякі інсайти про які я говорив ще наприкінці минулого тижня, вони підтверджуються. Зокрема, те, що е, був ну, я не знаю, пікерування, таке, ну, не суперечка суперечка з нашим е, повіреним України у справах Грузії. Так от, Вся ця суперечка, пам'ятаєте, про пральні машини, я казав. Той каже, що треба нам би пральні машини тут би докупити. Так от, за словами очільника МЗС, рішення. Відкликання тимчасово повірення України в Грузії є і рішення ухвалене через повне нерозуміння цим тимчасово повіреним України в Грузії реалій дипломатії держави, що воює. Тобто він не за зброю, там ще щось. Ну з Грузією, там політичними, а за пральні машинки. Так, от Михайло Харишин ну, в принципі, очолював. Ну, був цим тимчасово повіреним. Тобто, посла там не було. Там після початку війни ми ж посла, тобто понизили рівень спілкування з Грузією дипломатичний. А от е, що сказав в цьому розумінні пан Сибіга? Міністр дуже добре знає, що таке працювати послом, і як зробити цю роботу більш ефективною. Посли країни у війні не можуть бути відірваними від реалії війни. Ну і там, між іншим, ще пан Сибіга повідомив про внесення подання на звільнення про звільнення заступниці міністра Ірини Боровець. Я так розумію, взагалі з системи МЗС, бо за всіх час може переведена на іншу роботу. Можливо, десь там в посольство. Ні, виходить так, що не в посольство. До речі, грузини, особливо ця влада. Вони ж не змогли не відреагувати пральні машини. Сибіга, Україна. Навіть прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кабахідзе прокоментував рішення Сибіги відкликати цього тимчасового. Повірно сказавши, це рішення не є політичним. Це не те, що ми погано себе поводимо. Це просто про пральні машини. Кабахід застверджує, що рішення собі і відкликати Каришина пов'язане з питанням закупівлі побутової техніки. За нашу інформацію, це не політичний акт. Конкретний представник, якщо не помиляюся, який має і дипломатичний статус, закуповував побутові предмети. Це було визнано неадекватним в світлі війни, що триває це стало причиною відкликання. Це та інформація, якою ми володіємо. Тобто йдеться про пральні машини для посольства чи на перепродаж. Ну якось так буде. Будемо дивитися, друзі. важливого на сьогоднішній день ці новації, закупівля, економіка. А я вже, ну як я, ви всі знаєте, що там планується обмеження цих переказів, грошей між картками. Але на цьому Нацбанк не хоче зупинятися. Чесно скажу, що така собі ідея. Я думаю, що над неї, на неї відреагують. Але Нацбанк рекомендує банкам встановити клієнтам ліміти на рівні доходу, які вони вкажуть в анкеті з огляду на всі банки одразу. Тобто, якщо у вас є умовно кажучи, зарплата 20 тисяч, як тільки обіг по картці заходить за цю суму, рахунок автоматом блокують. ну так пропонує Нацбанк, і прийде запит, щоб людина пояснила звідки гроші. Тобто хочуть створити ліміти по всьому ринку, щоб не можна було використовувати там ліміти 20 тисяч по одному банку, 20 тисяч по іншому. Взагалі, я би думав, що в цьому зв'язку, оскільки. Нацбанк каже, що ми ж будемо боротися, значить, з тіньовим обігом, треба заборонити готівку. Бо, в принципі, це не боротьба, це навпаки буде загоняння людей в тінь. Ті хто, ті, хто мільйони ганяє там в держорганах, думаю, вони і далі будуть ганяти. А ті, хто має 20-25 тисяч гривень, 30 тисяч гривень, 18, оці і будуть найбільше страждати. Чесно кажучи, ще раз забороняйте готівку. Нехай все буде в цифрі, але коли не буде світла, давайте всі магазини будуть бишку. Коштовно видавати продукти, а потім той, хто придумав цю історію, хай пишний, оплачує ситуацію. Ну, якось так, я думаю, воно в системі, в державі, в спільноті буде виглядати. Я можу помилятися, звичайно. Можливо, я не знаю там глибини процесу. Але ну, ніде в світі такого немає. А тут будуть прикриватися ну, речами, коли кажуть про цигарки кажуть про митницю, а там кінь не валявся, а зате от, треба зробити в 20 тисяч гривень. Так і друзі, ще з практичної точки зору в Україні більше це поки що проект. До речі, про Нацбанк це поки що проект. Це ще недоконаний факт, але вже закинули в медійний простір. Не сумніваюся для того, щоб була певною мірою реакція від людей. І стосовно готівки, яку як пропоную заборонити в цьому зв'язку, ну тоді що, в крипту люди перейдуть, будуть каву за криптовалюту купувати. Такий варіант теж не виключає. Я просто не розумію, що ну, якби що, що до що добиваються. Зменшити обер... Обер... обіг тіньових грошей, ну, мільйон варіантів є. В Україні більше ніж вдвічі збільшилася кількість фальшивих гривень. Це дані від Мінфіну. За перше півріччя 2024 року на кожен мільйон справжніх банкнот припадало 3,4 підробки, що на 62% більше порівняно з минулим роком. То це дуже потужна цифра. Найчастіше підробляли купюри номіналом 500 гривень зразка 2006 року і 200 гривень 2007 року. Треба звертати друзі завжди увагу на водяні знаки, захисні нитки, там рельєфність зображень на банкнотах, щоб уникнути шахрайства. Ця тема теж присутня. Ну і друзі, виправ... ну, якби не виправляючись, але доповнюючи. Я сьогодні достатньо скептично е сказав е ну, щодо планів е Міненерго. По е, перенесенню під землю інфраструктури для захисту від російських атак повітряний леп. Я проконсультувався зі спеціалістами, і ну до певної міри був не правий, що я визнаю, але краще знати ніж здогадуватись, здогадуватися. Краще все ж таки я відчував, що щось там є, бо не можуть просто так знаєте, пропонувати. Так, от на сьогодні дійсно розроблена значна кількість технічних рішень і проектів фізичного захисту об'єктів енергетичної інфраструктури з метою їх убезпечення. Це заяви заступника міністра енергетики Микало Калісника ще в 2006 році була прийнята програма, згідно якої всі трансформаторні підстанції, в 2006 році, повинні бути опущені під землю. Але е, так виглядає, що енергетичне лобі на той момент Верховної Ради України залишило все, як є, е, не виділяючи гроші на реалізацію цього проєкту. І досвід підземних, оцих, оцих о, е, трансформаторних підстанцій, є, виявляється в багатьох європейських країнах. Вони там багато хто саме так і робить. Тобто, в в Німеччині реалізується програма, згідно якої ці трансформаторні підстанції всі мають бути під землею до 2033 року. Чехія, Польща там так само є окрема програма. До речі, хто не знає, в столиці України три трансформаторні підстанції знаходяться під землею. Ну, а якщо казати про великі трансформаторні підстанції і складнощі їх передислокації під землю, то е, там дійсно територія може бути до одного гектара. Але є і досвід Румунії. От кажуть спеціалісти, де 750 трансформаторних підстанцій взагалі всунуті в скелі. Тобто, для того, щоб дійсно не було якогось ураження. А в нас воно стояло просто небетке враження, що вже в 2006-му оце от енергетичне лобі готувалося до того, що буде сьогодні. Але ще раз кажу, оце і є правда, і я дуже задоволений, що я і сам дізнався про це. Ну і зміг доповісти вам, щоб не виглядало якось не дуже професійним тлумаченням. Хоча дійсно ніхто не каже, що цей проект якби легкий і за один день можна зробити. Спиляти там фінансів трошки можна, але ми ж зараз говоримо про реальність і сталість ситуації в розвитку. Друзі, так виглядає сьогоднішній день. Нагадаю, понеділок і 9 вересня. Багато подій сьогодні ще будуть на вечір. Завтра будемо обговорювати і там всі, всілякі презентації технічні, і будуть далі в нас очікування дебатів, так що є про що і чим займатися. Дякую, друзі, що ви є на Ютуб каналі Василь Кланчук. Дякую, що ви хочете знати так само, як і я. Бо вважаю, що це якби найкращий подарунок. Це нові знання, як на мене. Підписуйтесь на Ютуб канал Василь Кланчук. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент на виходу наступного відео з категоричною українською подобайкою, з лайкосом, з гіперпосиланням на це відео, можливо, в ваших соціальних мережах. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. Дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Дякую там. В описі до цього відео є всі необхідні, можливі посилання, опції. Якщо маєте можливість і бажання, завжди радий спілкуватися. І ще раз кажу вам величезний, дякую, друзі. Але не забуваємо, що кожен на своєму місці. Ми як знаємо, як вміємо, як можемо пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими збройними силами України, пхаємо до перемоги. І Вона обов'язково буде навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласкочка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні! Hello!